Цієї ночі вибухи пролунали у багатьох районах столиці. У Подільському районі рятувальники локалізували пожежу у багатоповерхівці. Врятували шестеро осіб. У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків загорілася багатоповерхівка. Рятувальники евакуювали 30 осіб, 13 людей постраждали. 33-річна жінка, на жаль, загинула. У Печерському районі загорілися 3 автомобілі. Щодо ситуації в Київській області, то там росіяни пошкодили 50 будинків, квартири, офісні приміщення, магазини, гаражі та автівки. Четверо людей отримали осколкові поранення. Зазначу, що в ніч на 30 травня Росія запустила по Україні 31 шахет. Наші захисники неба знищили 29 з них. Це був третій масований напад за 24 години. Гучно було і в Росії. За різними даними, від 25 до 32 безпілотників атакували Москву вночі 30 травня. Пошкоджено щонайменше 2 багатоповерхівки. За даними бази, у житлові будинки врізалися 3 безпілотники. Один із них ніс вибухові пристрої, які не здетонували. Слідком запевняє, що постраждалих немає. Водночас мер Москви повідомив, що по медичну допомогу звернулися 2 людей, але нібито госпіталізація їм не знадобилася. Росію атакували китайськими безпілотниками, які прилетіли зі східної частини Московської області, повідомляє «Інформнапалм» із посиланням на власні джерела. Повідомляють, що нібито більшу частину з них збили сили ППО в Підмосков'ї, а частина зачепилася за дерева і дроти, оскільки летіли на надмалій висоті. Міноборони РФ у ранковій атаці безпілотників традиційно звинуватило київський режим. Московщину ж, за версією російського Міноборони, атакували 8 безпілотників, усі нібито збиті, зокрема ЗРК «Панцир-С». Його роботу зафільмували і виклали в мережу москвичі. Тим часом один із дронів упав у селищі Ільїнське за 3 кілометри від резиденції Путіна в Новоогарьово. По сусідству резиденція прем'єр-міністра Мішустіна, поруч будинки міністра оборони Шойгу та особняки найближчих друзів Путіна братів Ротенбергів. А в Ульянській області на Росії зійшли з рейок 2 цистерни з газовим конденсатом. Розливу нафтопродуктів не сталося. В екстрених службах пояснили, що це не диверсія, просто втомилися і прилягли.